відбувся дуже важливий і масштабний етап вогнєвих випробувань відповідно до завдань затвердженої Радою національної безпеки і оборони ракетної програми. Відбулись пуски виключно українських ракет і також тестування виробленої національними виробниками системи керування реактивними системами залпового вогню. Всі пуски пройшли дуже вдало. Хочу сразу підкреслити, що українська ракета значно краще російського аналога, тому що українська ракета керована. І це дозволяє дуже точно і ефективно вражати ціль. Саме це і було підтверджено під час вогнєвих випробувань. Хочу також сказати, що сьогоднішні пуски українські вчені, конструктори і виробники присвятили 25-річному ювілею незалежності нашої країни.